Вітаю! Сьогодні на огляді рюкзак від Osprey – Atmos. Це чоловіча модель рюкзака, аналогічна жіночому ми розглянемо в окремому відео. Osprey Atmos має два варіанти об'єму – 50 та 65 літрів, а також три кольори на вибір. Окрім того, ви можете обрати і розмір спинки рюкзака – M або L, в залежності від вашого зросту. Давайте поглянемо на особливості цього рюкзака. Почнемо з найцікавішого. Це революційна система антигравіті з натягнутою на каркас 3D-сіткою. Простими словами, спина і пояс утворюють одне ціле. І окрім відмінної вентиляції, ви отримуєте ідеальну посадку рюкзака. Також рюкзак має достатньо масивні м'які лямки, які чудово вентилюються. Це дійсно крута система. Навіть коли рюкзак сильно навантажений, вага майже не відчувається. Висота спинки регулюється. Ще одна цікава особливість рюкзака Atmos – це знімний верхній клапан та спеціальна накидка для використання рюкзака без клапана. Кріпиться клапан до рюкзака за допомогою фастексів. Таке рішення дає ще й можливість дістатися до основного відділення, не знімаючи рейнкавер. Він, до речі, знаходиться в окремій кишені верхнього клапана. А ще в ній є карабінчик для ключів. Також в клапані є ще одна кишеня – для речей, які потрібні в швидкому доступі. Щодо кишені рюкзака, то маємо дві кишеньки на поясі, дві еластичні кишені з боків. Велику еластичну фронтальну кишеню. У версії на 65 літрів є ще дві фронтальні кишені з доступом на блискавці. З боків рюкзака є компресійні стропи, за допомогою яких можна стягнути рюкзак. Знизу є дві стропи для кріплення килимка. Також у рюкзака є кріплення для палець та льодового спорядження. Верхні петлі сховані в спеціальні кишеньки. Основне відділення має доступ зверху та знизу, а також перегородку, яка при необхідності прибирається. Рюкзак сумісний з питною системою. Грудна стяжка має сигнальний свисток. Спеціальна система швидкого кріплення трекінгових палець Stow on the Go дозволяє швидко звільнити руки, коли це необхідно. Отже, що можна сказати? Atmos – це технологічний і зручний трекінговий рюкзак з дуже класною спинкою. Одягнувши, його не хочеться знімати. Посилання на нього ми залишимо під відео. Придбати його, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!